Доброго дня, вітаємо всіх, хто нас дивиться у Фейсбуці на трансляції, або в записі, або тут в Зумі. Мене звати Іван Вербицький, я працюю директором аналітичного центру CEDIS. Сьогодні ми запросили вас для того, щоб поговорити про відбудову України чи відновлення в контексті житла і житлової політики. Власне, житло – одна з найважливіших речей, які ми маємо. Нам всім треба десь жити. Це дуже важливо для будь-чого іншого, для того, щоб ми мали роботу, могли отримувати освіту, забезпечувати себе і так далі. Власне, житло потрібне всім, але, на превеликий жаль, війна робить так, що деякі люди, власне, залишаються без житла, їхнє житло руйнується, вони змушені покинути свій дім і потребують житла в іншому місці. Через це, власне, війна зумовила потребу в, чи актуалізувала знову потребу в забезпеченні житлом, власне, яка постала знову перед Україною в масштабах, про які ми за останні 30 років, власне, вже частково забули. І, власне, це ставить перед нами, перед суспільством, перед країною, перед державою питання про те, яким чином ми будемо відповідати на цей виклик, яким чином забезпечувати людей житлом, які різні механізми для цього існують, якісь з цих механізмів вже працюють в Україні, якісь з цих механізмів не працюють в Україні, але, наприклад, ми можемо побачити, що вони працюють в інших країнах. Власне, зараз час подумати про те, яким чином ми будемо відповідати на цей виклик, які є ризики в цьому процесі, де знайти на це гроші, яким чином зробити так, щоб цей процес був максимально справедливим, ефективним. Власне, це велика тема, велике питання. Воно є одним з питань, над яким, власне, держава працює, в тому числі в рамках Національної ради з відновлення. Власне, є також експертні дискусії, різні обговорення з цього приводу. Ми, як аналітичний центр CEDIS, займаємося темою житла з 2019 року. Ми зробили досить багато, провели велике дослідження, запустили онлайн-курс, підготували якусь кількість подій, публікацій. Власне, зважаючи на це, ми теж відчуваємо за собою якусь відповідальність, та, за те, щоб, по-перше, продовжувати працювати з цією темою і пропонувати якісь варіанти рішень у ситуації кризи. По-друге, власне, запрошувати всіх, хто працює в цій темі, до обговорень для того, щоб, власне, шукати ці рішення. Ну і, власне, пропонувати якісь варіанти, зважаючи на досвід і експертизу, яка в нас за ці роки з'явилася. Сьогодні ми, власне, хочемо зробити таке обговорення. Спочатку моя колежанка Анастасія Боброва презентує, власне, напрацювання, які в нас є наразі, і після цього разом з нашими шановними експертами і експертками ми, власне, обговоримо їх, обговоримо різні варіанти, яким чином нам, як країні, краще бути зараз. Власне, не буду більше займати часу. Настю, пропоную тобі розповісти, що ж ми такого хочемо вам запропонувати. Дякую, Іване. Дякую всім, хто погодилися сьогодні взяти участь у цій події. Дякую всім, хто дивляться нас зараз або будуть дивитися вже після цього. Зараз я спробую розширити на вас свій екран. Сподіваюся, що ви будете його бачити. Якщо ви його бачите, то дайте мені якийсь знак. Та і сьогодні ми будемо трошки, я поговорю про документ, який ми підготували разом з моїми колегами в CEDIS, а також разом з запрошеними експертами, дослідницями і дослідниками житлової політики. Цей документ, він називається «37 тез про сучасний стан, виклики і принципи нової житлової політики в Україні». І відповідає він на одне з таких важливих для нас запитань, як створити якісне і доступне житло для всіх. Над цим документом ми почали працювати декілька місяців уже тому, і в ньому ми змогли якось узагальнити взагалі той досвід попередній, який у нас був, змогли разом з експертами обговорити якісь певні принципи і засади цієї житлової політики і викласти його. Потрібно, мабуть, розуміти, що цей документ – це така теоретична рамка, це, власне, принципи, на які ми згодом разом всі, як суспільство, маємо напрацювати конкретні рішення і політики. І я сподіваюся, що ця подія – це якраз один з таких кроків до цього напрацювання.
А взагалі сьогодні так співпало, що якраз сьогодні я змогла повернутися в Київ у своє орендоване житло, і зараз мене переповнює таке відчуття дому, відчуття того, що я якраз на тому місці, де і маю бути. Мені дуже пощастило, мій будинок, в якому я живу, він не зруйнований, він не пошкоджений, але мільйонам людей в Україні пощастило значно менше. Лише за останніми даними Міністерства розвитку громад і територій, близько 116 тисяч будинків в Україні зараз пошкоджені або зруйновані російськими військами. Мільйони людей змушені були переїхати в інші регіони, переїхати за кордон. І все це, воно, власне, нас призвело до такої якоїсь безпрецедентної величезної житлової кризи в Україні. І ця житлова криза, з одного боку, вона вимагає від нас якихось дуже чітких дій сьогодні і зараз. Ми бачили, що і органи влади, і волонтери, і ми всі як суспільство намагалися робити якісь ці кроки, щоб допомогти людям, які опинилися без даху над головою. З іншого боку, ця житлова криза також і можливість переосмислити українську житлову політику, якось її переоцінити, подивитися, які були слабкі моменти в цій житловій політиці, як ми можемо їх вирішити, ну і врешті створити якийсь образ житлової політики, якою ми хочемо бачити її як суспільство. І сьогодні я спочатку трошки розповім якраз про сучасний стан житлової політики, якою була житлова політика на момент до початку повномасштабної війни в Україні. Після цього ми трошки поговоримо про те, які зараз виклики стоять перед житловою політикою. І я згадаю декілька принципів, які ми в CEDOS виокремлюємо як одні з найважливіших принципів для оновлення житлової політики в Україні. І спочатку я скажу про те, якою взагалі так є ця політика. Як ми, мабуть, усі знаємо, більшість житла в Україні, воно перебуває у приватній власності людей, які в ньому проживають. Так сталося, тому що після розпаду Радянського Союзу у 1992 році люди, які проживали в своїх квартирах, вони отримали можливість їх приватизувати. І ця політика, вона була таким певним двосічним мечем. З одного боку, вона дозволила багатьом людям не залишитися без даху над головою, мати якусь певну стабільність у своєму житті. З іншого боку, вона передала цей величезний фонд публічного житла у приватні руки, і врешті Україна так і не змогла і до сьогодні повноцінно якби відновити якесь певне житло в публічній власності. Ну і також ця політика, вона потягла за собою якихось багато проблем далі в майбутньому, про які ми теж сьогодні про це поговоримо. В Україні, на жаль, не існує єдиного системного підходу до забезпечення житлом. Ця діяльність, вона розподілена між дуже різними органами влади, де в основному житловою політикою в Україні займається Міністерство розвитку громад та територій, але також у нас існують інші структури. Наприклад, у нас є Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву, який займається цим фінансовим програмами, програми фінансування житла. Обов'язки по фонду соціального і тимчасового житла в Україні лежать на органах місцевого самоврядування. Також інші профільні міністерства, вони також мають ніби як свої частинки житлової політики по забезпеченню, наприклад, правоохоронців житлом чи лікарів житлом. Тобто ця система, вона така досить фрагментована і тому неповноцінна, тобто не цілісна. І в Україні через те, що існує така структура власності на житло, ще більше житла в приватній власності, це також створило певну як ніби домовленість, норму у суспільстві, що лише оце житло в приватній власності можна вважати своїм. Ну і також державні житлові політики, вони протягом останніх 30 років були спрямовані на те, щоб цю приватну власність в інституції розширювати і підтримувати. І, на жаль, вони не були ефективними ні соціально, ні економічно. Тобто за останніх 30 років свого існування Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву, вони спробували величезну кількість різноманітних програм по забезпеченню житлом людей. Більшість цих програм, вони були спрямовані якраз на купівлю житла, це були і компенсація відсотків за кредитом, і кредити у пільгові кредити, і інші також види різних кредитів, але за весь цей час свого існування вони змогли забезпечити житлом лише близько 50 тисяч домогосподарств, що є надзвичайно мало. І з іншого боку, хто були ці домогосподарства, це вже були люди, в яких були певні фінансові спроможності для того, щоб податися на цей кредит, виплачувати його, там, вносити перші внески. І якась частина людей, які такої фінансової спроможності не мали, вони залишалися і досі залишаються поза увагою державної житлової політики.
Крім цього, державна житлова політика, яка спрямована на цю підтримку приватної власності, вона також посередковано підтримує і будівництво. Будівництво постійно нового житла. І в Україні цей найпоширеніший механізм фінансування будівництва, він несе багато ризиків. Оскільки земля не може виступати заставою у банку, забудовники, які будують нове житло, вони залучають гроші людей, які врешті будуть купувати там скоро житло, окупувати там житло і витрачають їх на будівництво. Тобто можна купити квартиру, квартиру наче в повітрі, ще на такому нульовому етапі готовності будинку і справді сподіватися, що забудовники її завершить. Це не завжди стається так. Іноді компанії банкрутіють, як сталося з банком Аркада, це і пов'язаними з ним компаніями. Це була компанія, яка одним із перших спробувала якраз цей механізм залучення коштів на будівництво. Ну і врешті, в 2020 році вони збанкрутіли і залишили недобудованими близько 39, здається, будинків. Тобто ми на практичному прикладі побачили, наскільки ризикований може бути цей механізм, і ніби ми не можемо, начебто, ми не можемо ніяк на це вплинути. Крім цього, будівництво нового житла в Україні, воно часто супроводжується корупцією, протестами, порушеннями законодавства. Оскільки житлова політика була частково підмінена політикою щодо будівництва, то будівництва було багато, особливо у великих містах, де була дорога нерухомість. Іноді це будівництво було незаконним, тобто не було певних документів, всіх необхідних, і це покликало соціальну напругу, це покликало протести. Я, мабуть, не буду тут довго розповідати, ми всі це знаємо, навіть зараз під час війни ми бачимо, як деякі недобросовісні забудовники намагаються продовжувати свою недобросовісну діяльність. От у Києві на вулиці Тургенівській буквально на днях, днями правоохоронці намагалися зупинити кран забудовника, який хоче зруйнувати історичний маєток. Тобто ці випадки, вони не є непоодинокими, це певна система, і вони також не лише залежать від добросовісності або недобросовісності забудовників, це також і залежить від загальної політики, яку формує держава. Далі також іпотека – це одна із програм, яку в Україні намагалися створити, намагалися вже неодноразово. Остання спроба запустити іпотеку в Україні була, якщо не помиляюся, у 2021 році. Це була так звана програма «Доступна іпотека 7%». Вона не була іпотекою в класичному значенні, це була радше компенсація за відсотків від держави. Тобто банки пропонували іпотеку за 1%, держава гарантувала, що люди зможуть отримати і за нижчими відсотками, і компенсувала цю різницю у банка. Але, знову ж таки, як і інші програми, про які ми говорили, вона була спрямована на купівлю житла і також на певну категорію людей, які вже мають забезпечення, мають гроші на те, щоб внести перший внесок, який складає там близько 15%. І тому вони також упускає ніби як велику кількість людей, яким також потрібне житло, але які не можуть самостійно фінансувати, наприклад, іпотеку. Крім цього, ще одним ризиком такої програми було те, що так в умовах нестабільності ми не можемо гарантувати, що через рік, чи через два, чи через п'ять іпотека буде продовжувати фінансуватися, і люди зможуть продовжувати отримувати ці кредити, фінансувати їх на таких самих пільгових умовах. Крім цього, сама навіть іпотека, ця остання спроба її запустити, вона була неефективною. Станом на листопад 2021 року лише 1000 домогосподарств змогли скористатися такою іпотекою, що ніби вказує на її невисокий успіх. Ще одним особливістю житлової політики в Україні також було і залишається оподаткування нерухомості, яке не працює ефективно. В Україні існує податок на нерухомість, він адмініструється регіонально, але не може перевищувати 1,5% від мінімальної заробітної плати. Крім цього, існують певні пільги на квартири і будинки. Наприклад, квартири площею до 60 метрів квадратних не оподатковуються, будинки до 120 метрів квадратних не оподатковуються. І, власне, зокрема, через це цей податок, він не виконує свою основну функцію, він не наповнює місцеві бюджети, його не можна повноцінно використовувати для того, щоб розвивати інфраструктуру, розвивати соціальне або тимчасове житло. І це якби один із викликів, який зараз стоїть перед Україною, це провести повноцінне реформування цього податку на нерухомість. Я скажу ще тільки про декілька
особливостей. Перше, це те, що управління житлом також в Україні, воно, як кажемо, фрагментоване та неефективне. А в Україні не всі будинки мають компанію-управителя. Тобто, здається, близько 40% точно мають управителя. Близько 20% з них мають управителя об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Тобто ОСББ, яке на сьогодні є ніби найбільш ефективним способом управляти будинками, воно створене далеко не в багатьох будинках. Це призводить до того, що люди, власне, не можуть повноцінно управляти своєю власністю. З іншого боку, вони також не можуть взяти участь у тих державних програмах, які існують, тобто провести там якийсь капітальний ремонт пільговий чи провести підвищити рівень енергоефективності в будинку, тому що у них просто не створене ОСББ. Одна із перешкод до створення ОСББ – те, що просто немає технічної документації на усі будинки. Ну, а на сьогодні також однією з перешкод є те, що співвласники багатоквартирних будинків можуть знаходитися просто в різних, наприклад, країнах. Їм буде складно зібратися для того, щоб сформувати це все ОСББ. Ну і капітальні ремонти житла в Україні, вони практично не проводяться. Тобто до початку повномасштабної війни в Україні існувала велика проблема якраз застарілості житла. Тому що взагалі житловий фонд в Україні, він досить старий. Більшість з нього, близько 80% людей, вони живуть у будинках, які були збудовані ще до 1991 року, тобто ще за часів Радянського Союзу. І більшість цих будинків, близько 40% цих будинків, вони взагалі ніколи не ремонтувалися, ніколи не проводився капітальний ремонт. І це також частково пов'язано з тим, якою є структура власності на житло в Україні, оскільки житло переважно знаходиться в приватній власності, то існує очікування, що люди будуть самостійно його ремонтувати і покращувати. З іншого боку, дуже багато домогосподарств в Україні є бідними, тобто вони не можуть навіть сплачувати за комунальні послуги, а вже не йдеться про те, щоб повноцінно проводити капітальний ремонт. За даними дослідження, яке ми у ЦЕДОСі проводили у 2019 році, близько 40% опитаних, вони витрачають від третини до половини свого доходу на те, щоб сплачувати комунальні послуги. Тобто навіть такі найменші операційні витрати для багатьох домогосподарств є занадто великими, тобто вони не можуть відкладати на капітальні ремонти. Плюс з 96-го року відсутні обов'язкові відрахування на капітальні ремонти, тобто будинки не накопичили, скажімо, необхідної суми для того, щоб ці ремонти зараз провести. І створення ОСББ, на жаль, цю проблему не вирішує, оскільки навіть якщо створити ОСББ, то це не означає, що автоматично у всіх співвласників з'являться кошти на ремонт. Оренда житла. Якраз те, що в Україні більшість політик були спрямовані на підтримку цієї приватної власності на житло, деякі альтернативні способи забезпечення житлом, вони залишалися ніби поза увагою цієї політики. Наприклад, оренда житла, оренда в приватних осіб – це така певна сліпа пляма української житлової політики. У нас існують якісь тільки мінімальні регулювання щодо оренди, наприклад, регульованою є форма контракту, що він повинен бути письмовим. На законодавчому рівні начебто заборонені виселення без рішення суду. Але, наприклад, ціни на оренду житла не є регульованими, плюс навіть ті регуляції, які є, іноді їх просто складно впроваджувати і складно їх доводити. Ну, крім цього, неприбуткова оренда, тобто соціальне і тимчасове житло в Україні, воно насправді майже відсутнє. Тобто в Україні є дві таких форми, скажімо, неприбуткового житла, це соціальне і тимчасове житло, як я вже казала. І ці фонди, вони є дуже мало наповненими. В фонді соціального житла в Україні знаходиться близько 1000 квартир, знаходилось до війни. В фонді тимчасового житла було близько 1500 квартир на всій території України до початку війни. Тобто цей фонд, він формувався радше за таким залишковим принципом і не міг навіть забезпечити житлом усіх тих людей, які його потребували. Система цього неприбуткового житла в Україні була і залишається досить децентралізованою, тобто багато відповідальності покладено на органи місцевого самоврядування. Вони, на жаль, не можуть самостійно без капітальних інвестицій з боку держави поповнювати ці фонди, розвивати їх і утримувати. І це варто переосмислювати. Ну, крім того, багато з приміщень фондів соціального і тимчасового житла на сьогодні
в Україні, на жаль, втрачені, пошкоджені, тобто тимчасове житло, більшість з нього знаходилося у східних областях України, наприклад, найбільше тимчасового житла було в Донецькій області, у Запорізькій, і, на жаль, ми просто зараз тимчасово не маємо до цього житла доступ і не можемо його використовувати для потреб всіх цих людей, які не мають сьогодні житла. От, я, мабуть, спробую рухатися далі, якраз до викликів, які сьогодні стоять перед житловою політикою, щоб не забирати занадто багато часу. Але про інші особливості сучасного стану житлової політики можна почитати в нашому чудесному документі, що я і закликаю всіх робити. Ну і з огляду на те, в якому стані знаходилася житлова політика в Україні до 24 лютого, ми зараз маємо певні виклики, з якими зіштовхнулися, виклики, які якось потрібно реагувати. Основний виклик – це те, що може відбутися повторне руйнування новозбудованого житла та інфраструктури. Тобто війна не закінчилася, обстріли українських міст продовжуються, продовжується руйнування. І тобто навіть новостворене житло, яке ми зараз зведемо в західних, наприклад, областях України чи в Києві, немає гарантій, що це житло, власне, вистоїть до наступного року або й до наступного тижня. Тобто цей ризик існує і потрібно ніби його враховувати. У нас також один із викликів є те, що немає на сьогодні актуальних даних про стан житлового фонду, про переміщення населення. І без цих актуальних даних ми, на жаль, не можемо розробити обґрунтовану житлову політику. Ми не знаємо точно, наскільки змінилася взагалі потреба в житлі зараз в Україні, які є можливості у людей, яким потрібне житло, чи можуть вони купити собі житло, чи можуть вони самостійно орендувати житло, чи потрібні навпаки якісь такі політики, які будуть їм допомагати. Ще одним викликом є те, що невиправдання завищених очікувань щодо швидкості та всеохопності відновлення може призвести до підвищення соціальної напруги. Тобто зараз ми говоримо про те, що ми відбудуємо весь житловий фонд, ми відновимо власність на житло, і все це має відбуватися за рахунок декількох фінансових джерел. Тобто зараз розглядається декілька фінансових джерел. Це перше – це державний бюджет, друге – це гроші міжнародних організацій, третє – це також репарації від Росії. Але застосування будь-яких з цих способів фінансування, воно має свої ризики, і це швидше не станеться швидко. Тобто, якщо ми говоримо про репарації для відбудови житла, потрібно розуміти, що це може тривати роками, допоки ми справді зможемо отримати ці гроші. Якщо ми говоримо про гроші державного бюджету, звісно, існує ризик, що цих грошей просто не вистачить. Якщо ми говоримо про гроші міжнародних організацій, то також потрібно розуміти, на яких саме умовах вони будуть надаватися. Чи це будуть гранти, чи це будуть кредити, які нам доведеться в майбутньому виплачувати, що також буде покладати на Україну певні зобов'язання. Також важливим викликом є те, що ми не можемо продовжувати ці неефективні програми забезпечення житлом. Оскільки ми побачили, що ті пріоритети житлової політики, які були до цього, ось спрямування на купівлю житла, спрямування лише грошей держави лише на фінансування іпотеки, це призводить до того, що лише невелика частина людей можуть реалізувати своє право на житло. І нам потрібно розширювати ці альтернативні моделі забезпечення житлом для того, щоб власне реалізувати те, що в нас записано у Конституції, щоб у кожної людини була можливість купити, орендувати або збудувати своє житло. Також, що варто сказати, що нам потрібно дуже чітко комунікувати реальний час експлуатації цього тимчасового житла. В Україні, на жаль, вже є досвід неуспішного використання модульних будиночків, які планувалося використовувати протягом 3 років, але, на жаль, люди жили там ще на початку 2022 року. І сьогодні, коли ми зводимо якесь тимчасове житло, наприклад, модульні містечка, контейнерні містечка, вони комунікуються як тимчасові, але потрібно розуміти, що існує ризик, що людям доведеться жити там протягом декількох років. Тому потрібно зводити таке житло з огляду на це, щоб воно було комфортним, доступним, інтегрованим в суспільство, інтегрованим у міста. Гаразд, я бачу, що трохи ми вже затримаємося з часом. Я, можливо, буду рухатися краще тоді вже до принципів, тому що.
А ми спробували якраз сформулювати декілька принципів державної житлової політики, якою вона має може бути в майбутньому. І мені здається, що одним із основних цих принципів є те, що людина та її потреби вони мають стояти у центрі оновленої житлової політики. Нам потрібно добре розуміти, хто ці люди, які сьогодні потребують житла. Зараз в деяких публічних комунікаціях ми бачимо, що орієнтуються на людей, які змушені були переїхати зі своїх міст. Але людей, яким потрібне житло в Україні, їх значно більше. Це і люди, які нікуди не переїжджали, але їхнє житло зруйноване. Це люди, в яких не було житла і до початку повномасштабної війни, і вони зараз знаходяться в якомусь найбільш вразливому становищі. Нам потрібно всі ці потреби та інтереси враховувати і розробляти таку систему, яка зможе відповідати на всі ці виклики, які перед нами стоять. Потрібно зрозуміти, що забезпечення доступу до житла є пріоритетнішим за відновлення активів. Тобто зараз, коли ми говоримо про відбудову житла в Україні, потрібно розуміти, що вона має відбуватися в декілька етапів. І першим етапом це має бути якраз забезпечення усіх людей, які потребують житла, житлом. Це не обов'язково має бути житлова власність, це може бути орендоване житло, це може бути проживання у житлі, яке знаходиться в комунальній власності. І лише після цього ми зможемо рухатись до того, щоб відновлювати, власне, втрачене майно. Також потрібно розуміти, коли ми говоримо про відновлення втраченого майна, що в першу чергу потрібно відновлювати житло, яке є єдиним житлом у людей. Тобто, якщо у людини є декілька квартир, то, можливо, пріоритетнішим відновити лише одну із них. Але це вже буде, мабуть, відбуватися швидше у майбутньому, тобто це якийсь наступний етап відбудови, але першим з них це якраз забезпечення доступу до житла усіх людей. Державне фінансування має збільшувати доступність житла і враховувати нагальність потреб. Ну, цей принцип, який якраз також пов'язаний з всім попереднім принципом, який ми говорили, державне фінансування програм, житлових програм, воно повинно бути спрямоване в першу чергу на людей, яким потрібно житло тут і зараз, і на людей, які не можуть самостійно собі забезпечити це житло. Тобто нам потрібні якраз ці альтернативні способи забезпечення житлом, нам потрібна підтримка оренди і розвиток неприбуткового житла. Це якраз наступні принципи, про які ми говоримо, що для захисту прав орендарів потрібне державне регулювання і підтримка сектору приватної оренди. Під час війни ми побачили, на жаль, наскільки незахищеним є сектор приватної оренди. Ми побачили, що під час першого місяця війни у західних областях України надзвичайно зросли ціни на житло. І оцей перший, найбільш кризовий момент, це зашкодило багатьом людям якось самостійно знайти собі житло. І вони змушені були там звертатися до органів влади або повертатися у небезпечні місця. Ми побачили, що назріло зараз якраз питання цього державного регулювання цін на оренду. І хотілося б сказати, що якраз для цього регулювання цін існують безліч механізмів. Я знаю, що ми сьогодні також про це на ці події поговоримо. Але врешті сектор приватної оренди має в Україні стати політичним питанням. Тобто ми не можемо більше відпускати сектор приватної оренди на таке регулювання якогось міфічного вільного ринку, тому що він не може забезпечити нам якраз захист прав усіх людей. Держава також має підтримувати і розвивати сектор неприбуткового житла. В Україні вже є закріплені, законодавчо закріплені певні механізми неприбуткового житла. Це те, що ми називаємо соціальним житлом, а також тимчасове житло. І це велика удача, що в Україні вже є такі механізми. Нам потрібно лише, власне, спрямовувати якраз фінансування на те, щоб ці фонди розширювати. І також це якби першим етапом є наповнення тих фондів, які в нас вже сьогодні існують. І ми помітили, що органам місцевого самоврядування також потрібна підтримка з боку центрального уряду, щоб їх розвивати. Наступним кроком до розвитку неприбуткового житла також може бути вихід якихось приватних інституцій якраз на ринок цього неприбуткового житла. Оскільки неприбуткове житло – це таке житло, яким може володіти як і органи державної влади, комунальні місцеві організації, так і можуть володіти приватні організації. Основним принципом є якраз оця неприбутковість, що більшість коштів, які компанії отримують від оренди такого житла, вони використовують якраз на розширення фонду і на якісь операційні витрати, наприклад, на ремонт такого житла. І це, мабуть, такий план для України в майбутньому – мати такий інтегрований і добре розвинений сектор неприбуткового житла, в якому це житло буде не лише для вразливих груп, не лише для якоїсь маленької категорії людей, але і для широких верств населення.
Оподаткування нерухомості, я коротко скажу, що нам, власне, не дуже необхідно реформувати податок на нерухомість в Україні, зокрема для того, щоб він виконував свою основну функцію – це наповнення місцевих бюджетів. Нам оцей податок на нерухомість, з одного боку, зможе допомогти українським органам місцевого самоврядування акумулювати додаткові кошти на місцеву інфраструктуру, якраз на розвиток цього неприбуткового житла, на наповнення фондів соціального тимчасового житла, але й також допоможе зменшити кількість порожнього житла на ринку. Тобто це буде додатковим стимулом для людей, які мають декілька об'єктів нерухомості в Україні, якраз вивести його на ринок оренди і не мати його пустим. Ще одним важливим принципом є те, що нам потрібні ефективні механізми для того, щоб запобігти погіршенню житлового фонду і надмірним втратам енергії. Говорили про це в сучасному стані, те, що більшість житла в Україні, багато житла в Україні застаріло, воно потребує ремонтів, і на сьогодні ми не маємо якогось хорошого механізму, як це все зробити, як це організувати. І це проблема, яка, на жаль, не зникне, якщо ми не спробуємо її розв'язати, оскільки будь-яке нове житло, яке ми збудуємо сьогодні, через 10, 15, 20 років, також буде потребувати якихось ремонтів, інвестицій. І нам уже зараз потрібно подумати, як допомогти, наприклад, співвласникам ефективно відкладати кошти на ці капітальні ремонти. Я, мабуть, декілька останніх принципів спробую об'єднати і виокремити основний з них і сказати, що відновлення цього житлового фонду і взагалі відновлення житлової політики, вона має відбуватися комплексно. Тобто ми маємо дивитися на різні аспекти житлової політики. З одного боку, це те, як забезпечити всіх людей житлом. З іншого боку, це як забезпечити тих людей доступом до інфраструктури, як забезпечити, не зробити так, щоб це житло було некомфортне, як зробити так, щоб міське середовище врешті було значно комфортнішим і доступнішим для багатьох груп людей. То разом з житлом потрібно розвивати також і соціальну інфраструктуру, транспортну інфраструктуру, для того, щоб запобігти якраз цій якісь певні ізоляції нового житла, ізоляції якихось певних районів. Ну і житлова політика, вона також має бути партисипативною. І мені здається, що деякі кроки в цьому напрямку вже робляться. Іван сьогодні згадував про Національну раду з відновлення, до якої змогли долучитися також і незалежні експерти, представники громадських організацій. І це була така одна із спроб, як зробити житлову політику, яка буде враховувати різні точки зору. І, можливо, якщо ми будемо рухатися в цьому напрямку, нам вдасться таки зробити інклюзивну житлову політику, яка буде враховувати потреби різних груп людей, і яка врешті не буде орієнтуватися не на кількість там збудованих квадратних метрів, а буде орієнтуватися на кількість людей, які справді змогли отримати це доступне і якісне житло. Дякую всім. Я знову ж таки перепрошую, що я намагалася прискати всі наші величезні напрацювання. Сподіваюся, що дещо з цього ми зможемо ще трохи детальніше протягом події обговорити, але також закликаю читати документ, коментувати, дискутувати, бо, як я вже сказала, це також якби робота в процесі. Ми би хотіли разом з вами якось його доповнювати і продовжувати. Дякую дуже, Настю. Власне, закликаємо вас теж, власне, долучатися до дискусії. Якщо у вас є питання, ви можете їх залишати в чаті або в коментарях під трансляцією. Власне, зараз я буду запрошувати наших експертів, експерток, та, власне, поділитися їхніми думками про принципи відновлення, відреагувати, можливо, на те, що сказала Настя. Власне, в першу чергу я хочу запросити Альону Ляшеву. Вона соціологиною, дослідницею в Центрі досліджень Східної Європи університету Бремена. Власне, ми з Альоною також консультувалися під час написання документу. Я знаю, що в тебе є багато чи якийсь досвід, власне, дослідження житла і житлової політики, зокрема, в західних академічних установах. Як з цієї перспективи можна сказати про виклики і можливості, які стоять зараз перед Україною? Доброго дня усім. Дуже дякую колегам із ЦЕДО за запрошення. Дуже дякую за чудову публікацію. Я з великою радістю читала текст і перед, і після публікації. Дуже важливо
було зібрати, мені здається, якби проблеми, виклики і наші пропозиції щодо рішень, і це просто неймовірно, що ви зробили цю роботу. А сьогодні би хотілося поговорити трохи про глобальне і про локальне. Насправді для більшості країн Європи, навіть включаючи якби країни Європи, які розвивались там до 90-х років схожим чином з Україною, соціальне житло не є чимось невідомим, неочікуваним. Це дуже розповсюджена практика. Вона з'явилась ще якби задовго до того, як ще там до Другої світової війни. Але звичайно, якби якраз політика така масового соціального житла стала відповіддю на руйнування, які принесла Друга світова війна. І це, скажімо, було важливою складовою взагалі післявоєнного відновлення Європи і становлення Європи, якою ми її знаємо. Тобто це не випадково, що саме якби у післявоєнний час велика увага була направлена на те, щоб забезпечити людей ось цією базою для відновлення економіки, для відновлення освіти, інших сфер. І насправді, це те, чого дуже нам важливо буде взяти приклад в процесі післявоєнної відбудови. З іншого боку, якби в Європі зараз спостерігаються якраз протилежні тенденції, якщо ми говоримо про сучасну Європу, і соціальне житло як феномен потроху заміняється більш ринковими рішеннями. І, як і в Україні, це поле політичного конфлікту. Але, на відміну від України, там, в таких країнах, як Австрія, Німеччина, це стоїть таким важливою темою, в принципі, в політичних дискусіях. Тобто мери, коли там борються між собою на перед виборами, вони часто якби використовують житлове питання як таке, як спосіб агітації. Але зрозуміло, що це відбувається там не тільки на рівні електоральної політики, мова йде про і дослідження, і громадські організації, і, звичайно ж, суспільні рухи, які вимагають цього права на житло. Тому у мене особисто є певне сподівання, що з одного боку зараз в Україні посилюється певний тиск знизу в питанні якби права на житло. Та? Тобто ми бачимо, скільки зараз з'являється громадських ініціатив з метою того, щоб або вимагати від держави забезпечення житлом, або, власне, якихось більш практичних рішень. Але одночасно у мене є певне сподівання, що з одного боку ми будемо тиснути, скажімо, на владу нашу, з іншого боку процес євроінтеграції стане таким простором, який якби дозволить цьому тиску бути якимось чином зреалізованим. Можливо, я дуже оптимістично мислю, але з іншого боку я мислю також з позиції певної безвиході. Я живу у Львові, якби я жила у Львові і до 24-го числа, і там зрозуміло, що з перших днів вторгнення я стала активно якби займатися саме таким житловим активізмом, розуміючи прекрасно, що нас чекає в західних регіонах.
І, ну, чесно кажучи, ситуація досі залишається, ну, от саме такою ситуацією без виходу. Да, тому що велика кількість розселень, які робились державою, вони робились в те соціальне житло, яке у нас існувало, а це студентські гуртожитки, так? Скоро має розпочатися навчальний рік, гуртожитки більше не можуть виконувати цю функцію. І це, ну, також зрозуміти можна, що студенти мають точно таке ж право на гуртожитки, як і люди, які приїхали там з Харкова або з окупованих територій. І зараз ми маємо таку хвилю виселення, і це не тільки там у Львівській області, це відбувається і на Закарпатті, і в інших регіонах, ну, які більш-менш безпечні. І люди знову опиняються в ситуації ризику, якби опинитись на вулиці або поїхати назад. Ну, це для тих, хто там може поїхати. І, ну, що, якби, чому я розказую цю, якби, практичну історію? Тому що люди, які в першу чергу зараз, ну, от, тут у нас у Львові, не знають буквально, що їм робити 10 числа, коли вони мають звільнити гуртожиток, це люди, які мають, крім, якби, того, що економічно вони себе не найкращим чином там відчувають, це часто люди з інвалідністю, це часто багатодітні сім'ї, це часто люди, які вже втратили когось з рідних на сході. І тут, якби, це питання житла, воно, ну, з одного боку, це просто страшно. Але я, як соціологиня, бачу в цьому ще цю, якби, складову переплетення різних соціальних проблем, які можуть бути певним чином зараджені, ну, там, на якомусь рівні, якщо би ми мали це соціальне житло. Бо житло виступає от саме цією базою, яка може допомогти людині без роботи знайти роботу, людині, яка шукає там кращу для себе освіту, мати цей час і простір, щоб це зробити. Зрозуміло, що там сім'ям з дітьми або людям з обмеженими, вибачте, я іноді забуваю, як правильно сказати, та з інвалідністю, вирішити якісь інші свої проблеми. От, тому, ну, наразі, і, якби, зрозуміло, що ринкові механізми, вони не допоможуть вирішити ні житлове питання, ні там всі інші проблеми, які з ним зв'язані. І це не лише, зрозуміло, що, ну, я дуже згодна з, якби, з аналізом Анастасії, що мова йде не про те, що нам треба забезпечити житлом лише тих, хто знаходиться в найбільшій скруті. Але війна – це такий час, коли в цій великій скруті знаходиться просто неймовірна кількість людей, і тимчасові рішення, на жаль, якби, те, що ми там говоримо, тобто ми вже розуміємо, що тимчасове житло, тобто там ці модульні будинки, це не щось, що зможе допомогти людям. Так, це вирішить до певного часу і до певного рівня, це житловий аспект, якби, проблеми з житлом, але не вирішить усі ці інші соціальні, якби, ситуації, в яких опиняються люди. Ну, саме тому, якби, з цієї ситуації без виходу того, що неймовірна кількість людей, да, важко оцінити, але, ну, там, ті, хто мав нагоду бути в Західній Україні, це, якби, досі дуже гаряче запитання, якби, що робити з усіма людьми, які тут. От, і це, ну, видно, якби, навіть там щоденних в комунікаціях з людьми. Ну, і
єдиний, справді єдиний вихід з тієї ситуації, яка склалася, це якесь радикальне переосмислення того взагалі, що таке житло. Власне, та, яке сталося в європейських країнах в процесі післявоєнної відбудови, ну, бо інакше ми матимемо бездомність, ми матимемо необхідність вертатись на окуповані території і просто ще мультиплікацію соціальних проблем. Не буду перераховувати, щоб не залякувати і не звучати так драматично, ну, але щоб якби уявити ризики, якби просто уявіть, що з вами буде, якщо завтра ви не матимете ні роботи, ні житла, і ще трьох дітей. Не найкращий сценарій. От. Дякую. Я так трохи, бачите, так драматично говорю, бо справді мені це болить. Я якби кожного дня говорю з людьми, які мене запитують, ну, ти не знаєш, де би зняти квартиру на 6 людей, у нас тут 7 000 гривень. І ні, бо певні проблеми треба було вирішувати раніше, але, ну, та, добре, що зараз потрошечки якби вибудовується якась критика і певний спротив, і мені дуже хочеться це підтримувати і бути, та, і всіх заохочувати. Дякую. Дякую тобі. Власне, я хочу запросити представників Вінниці. Власне, це пан Олександр Коротких, і я бачу там його колегу Максима Кравчука. Вони представляють агенцію просторового розвитку Вінниці, власне. І, власне, хочу вас попросити розповісти про, власне, якийсь підхід, та, який ви зараз починаєте, власне, в себе в місті, для того, щоб вирішити, власне, це питання, проблему, яка стоїть. Угу. Дякую, Іване. Всім привіт. Не думаю, що вирішити, тому що поки що ми ніби окреслюємо саму проблематику. На мій погляд, дуже важливим, адекватно її окреслити. І от те, про що казала і Анастасія, і Альона, то це показує, ну, ніби такий широкий спектр можливих і підходів, і в той же час таке серйозне осмислення того всього. Я покажу невелику презентацію. Да? Видно все добре. Видно, так? Да? Вона локальна, оскільки, на мій погляд, питання житла, воно взагалі-то вирішується на багатьох рівнях, в тому числі і, наприклад, міста безпосередньо самі в тому контексті самоорганізації, саморозвитку і місцевого самоврядування теж могли б створити певні кейси практичні. І наша робота називається «Кризовий план житлового будівництва». Це ще не план, це, скажімо так, ознаки того плану. І оскільки я представляю агенцію просторового розвитку, то у нас виходить так, що будь-яка ідея, вона має бути координатно прив'язана або якась подія. Це не може бути просто загалом якийсь певний принцип. І мета проєкту у нас полягає в тому, щоб відповісти на запитання, скільки, де і якого житла може бути створено у Вінниці, але саме в зв'язку з тим викликом, про який ми всі зараз говоримо. Структура проєкту приблизно така. Скільки, де, якого і як, і це лежить в площині актуалізації, тобто аналіз потреб, аналіз тенденцій забудови, аналіз типів житла, які існують зараз в Вінниці. Весь час про Вінницю буде йтися. Питання «де», тобто аналіз розташування, ми створили певну типологію можливих місць розташування, вони мають всі свою певну специфіку. І для того, щоб зрозуміти якого, ми спробували піти через створення пілотних проєктів,
тим, щоб пілот, знов таки, якого не лежало в сфері декларативних документів або нормативних, а було реалізацією. І питання як, оскільки тут з'являється багато речей, які не притаманні для агенції просторового розвитку, ми працюємо разом з Інститутом розвитку міст у Вінниці. Чекаю, воно не щелкає. Такі статистичні дані, вони деякі на певний час, вони створюють, скоріше, принципи підхід. Тобто на 28.04 ми знаємо, що в Вінниці зареєстрованих 36 тисяч внутрішньо переміщених осіб. І тут ми бачимо в цілому карту на України, де показано, де в якому місцевості які цифри. Але для нас також було важливо зрозуміти контекст в цілому по житлу, і ми дали тут дані по забезпеченості, ну, точніше, по показниках України в Європі щодо кількості квартир на тисячу осіб, це передостаннє місце, і останнє місце по кількості квадратних метрів на одну особу. Також ми скористалися опитуванням ЦЕДУСу 2019 року, з якого ми зрозуміли, що в нашому регіоні безпосередньо попит на збільшення, попит на житло, скажімо так, в цілому, він становить близько 20% від того, що існує вже зараз. Вінниця має отакий житловий фонд наявний, індивідуальних будинків майже половина і багатоквартирних будинків, і ці потреби до 24.02, ті 25%, це 1,8 мільйона квадратних метрів. Це при тому, що темпи будівництва такі, що 21 рік це 288 тисяч метрів квадратних. Якщо розраховувати якусь мінімальну кількість квадратних метрів, ну, наприклад, 14 метрів квадратних на особу, при тому, що середня в Вінниці 25, а нормативно 27,5, то для внутрішньо переміщених осіб нам необхідно півмільйона квадратних метрів. Ми проаналізували розташування, і тут типологія приблизно така. Тут показані нові райони, тобто це великі мікрорайони, на які розробляються детальні плани території, містобудівна документація. Як правило, в них є один або кілька забудовників, більшість випадків один. І тут ми набираємо певну кількість, там 2 мільйони квадратних метрів. І це нові райони, в яких практично нічого немає, тобто це чисте поле. Ми проаналізували кількість житла в існуючих новобудовах, це приблизно 230 тисяч квадратних метрів, з яких 58% – це продане житло, ну, про яке ми говорили, тобто вже чиїсь інвестиції безпосередньо, решта вільних, вільного житла. І в цілому загальна площа тут теж така досить суттєва. І можна сказати, що сьогодні відкритий ринок, він має пропозицію. Проаналізували гуртожитки в Вінниці, і це приблизно 100 тисяч квадратних метрів житла. Вони, ці гуртожитки, належать або вищим навчальним закладам, або середнім. В більшості випадків вони державної форми власності. Адміністративні споруди або нежитлові споруди – їх теж досить багато, можливо, це навіть не повний перелік, це з тих, які лежать на поверхні, і вони ж як нерухомість існують і могли б бути теж переобладнані в житло. Ущільнення забудови – це такі райони забудови радянського періоду, і в даному випадку там інші нормативи були, інші типи будинків, і досить багато
таких просторів між будинками, коли є два терця, і вони не забудовані, і вони могли б бути забудованими житлом, і це теж порядка там 100 тисяч квадратних метрів. Це один з великих житлових районів такого типу. На ринку також є в продажу ділянки, або будинок з ділянкою, або просто ділянка, які ми локалізували в райони, де склалася малоповерхова забудова, і це приблизно 700 ділянок і певна кількість житла. Таким чином створилося розуміння потреби і ресурсу, тобто фізичного ресурсу міста. Тут йдеться не про всю територіальну громаду, а тільки про саме Вінницю, тому що тут основний ресурс концентрований. І в принципі видно, що можливості для будівництва існують, і їх можна розділити от на два таких об'єми забудови нових районів, і там, де ми перелічуємо такі підходи, як ущільнення забудови або використання існуючих споруд. І, в принципі, у нас корелюються ці показники потреби сьогоднішньої, тобто яка склалася прямо тут і зараз, і тієї можливості, яка може бути реалізована. Для нас важливо розуміти також розподілення і навантаження на кожен з районів, тому у нас є дані по цьому, по кількості нової площі житлової в кожному районі, оскільки місто за своєю містобудівною політикою розвивається як місто самодостатніх районів. Вимальовуються два сценарії, в якому один, який цілком може бути, це полюбляють реалізовувати, коли є якась одна територія і сказано, що отут будуть реалізовані всі проблеми, і це виглядає як периферійні такі райони. З іншого боку, може бути задіяна вся територія міста, і в цьому випадку і використання існуючої інфраструктури, і включення, і соціалізація людей, які, наприклад, переїхали, вони не є місцеві, може відбуватися швидше. Вона розповсюджена точково по всьому місту і включає в себе всі можливі типи забудови. Тобто у нас основна мета – це створити таку пропозицію, яка б могла враховувати всі можливі форми фінансування, всі можливі форми організованостей від індивідуального до будь-яких форм колективних або з участю організацій, з тим, щоб не було такої, скажімо, чиєїсь вимоги або пропозиції, яка б не могла бути територіально реалізована. Пілотні проекти – це виокремлений квартал, який буде забудовуватись муніципальним житлом, а також фондів, про які вже згадувала Анастасія, державних фондів. І тут є потреба і бажання сформулювати такі підходи до забудови, які б відрізнялися від традиційних комерційних типів забудови, де основним є квадратний метр, а створити не тільки розуміння житла, а і розуміння в цілому середовища, як житлового середовища. Ми сподіваємося, що Вінниця зможе в цьому проєкті реалізувати такі підходи, які були стандартами і, можливо, вводились би як базові для всіх забудовників і виникало якесь місцеве певне нормування або формування політики щодо якості житла. З тим, щоб виникла ситуація, де ми говоримо в цілому про створення якісного житлового середовища.
реконструкція одного з гуртожитків, це одного з вінницьких університетів, де є спроба створити знов-таки певні стандарти, які б могли розповсюджуватися на подібні споруди. І вже в тих фізичних умовах, яких є, ці споруди, вони там різного часу забудови, могло створюватися житло. Тут головним є, скоріше, організаційні форми і взаємовідносини з сьогоднішніми власниками цих гуртожитків. Ущільнення забудови, така практика, в принципі, існує. От тут показаний будинок, який побудований між двома глухими торцями, а тут схема, як це, як правило, відбувається. А також створення базових принципів забудови індивідуальних земельних ділянок малоповерхових, де можна отримувати досить швидко з невеликою кількістю тих, хто кооперується або фінансує, і з зовсім іншим інвестиційним періодом. Тобто подібні будинки або комплекси можуть створюватися набагато швидше, тому що такий середній інвестиційний період будівництва житлового будинку там порядку 3 років, і в даному випадку це можна зводити, наприклад, там до 1 року. Реалізація проєкту. Тут багато викликів, тому тут ідея полягає в тому, що учасники, а це департаменти Вінницької міської ради, місцеві громадські організації, міжнародні експерти, зовнішні і внутрішні, фокус-група з внутрішньопереміщених осіб, будівельні компанії, ріелтори, фінансові установи могли б мати локацію. Це прийнято рішення щодо створення на базі хабу міста з містів Вінниці, і при координаторах Агенції просторового розвитку, Інституту розвитку міст, на 3 місяці створення такої платформи, яка б могла довести до конкретних результатів таку роботу. І в очікуванні проєкт програми житлової політики Вінницької міської ради до 27-го року, наприклад. Кризовий план, а також інформативні виставки, воркшопи з фахівцями, а також створення відкритої платформи, яка була б доступна онлайн. От в такому вигляді ми сподіваємось внести певний вклад в цю всю тематику і сподіваємось на плідну роботу, в тому числі з тими, хто вже в Україні залучився до теми житла. І впевнені, що як би там не було, але зараз, можливо, є один з небагатьох шансів, коли житлова політика може бути спрямована на те, щоб ті, хто планують жити в житлі, вони отримали, вони були б почуті в першу чергу. І форми створення житла, форми власності житла, типологія самих будинків і квартири, вона б просто була б взривом, і це була б абсолютно якась нова якість, що, на наш погляд, цілком можливо при певних зусиллях і створення такого досить широкого фронту участі фахівців, деякі не байдужі до тієї всієї теми. Ну і 100% в цьому всьому зіграють не останню роль саме ті люди, які безпосередньо зараз і тут потребують житла, а також розуміти те, що це не може бути вирішено там в 1 хвилину, секунду або навіть рік. І створення сталої програми – це було б дуже таким хорошим викликом для тих, хто має причетність до цієї теми, взагалі для всіх, бо житло – це якась така річ, яка дуже сильно всіх об'єднує, і в цій темі, слава Богу, що всі праві. Дякую. Дякую дуже за презентацію. Мені здається, що, власне, той підхід, який ми побачили, та який зараз працює в Вінниці, це один з таких найбільш намагань системно спробувати знайти рішення для
цієї проблеми, власне, мені здається, що це для багатьох міст може бути гарним прикладом. Власне, зараз я хочу запросити нашу наступну спікерку, це Олена Огородник, вона менеджерка проекту «Прозорі міста» організації Transparency International Україна. Власне, ви були одним із небагатьох, хто почав аналізувати питання забезпечення житлом зараз під час війни. Власне, поділіться, які, власне, ваші думки з приводу того, яким чином це може і має працювати зараз, особливо зважаючи на, власне, ризики, пов'язані з там, прозорістю, ефективністю витрачання коштів та корупцією, чи якось неефективністю взагалі попередніх механізмів розподілу житла, з якими ми мали справу раніше, як зробити так, щоб зараз це працювало краще? Дякую. Так, дійсно, наша програма «Прозорі міста» протягом 5 років насправді аналізувала прозорість і підзвітність стан найбільших міст України. І щорічно ми укладаємо рейтинги міст. І, власне, сфера житлової політики є однією з сфер, яку ми також досліджували. І варто сказати, що за всі роки дослідження саме ця сфера була однією з найменш відкритих. Тобто зараз ми отримали таку ситуацію, коли велика війна, вона, по суті, просто підсвітила ті житлові проблеми, які вже, в принципі, до 24 лютого і існували. От, власне, ми почали активніше досліджувати тему оренди житла, от, оскільки мільйони українців залишили свої домівки, переміщалися в більш безпечні регіони. От, зараз ми можемо говорити там про близько 6 мільйонів людей, які мали досвід в Україні саме внутрішнього переміщення. І якби це очевидно, оскільки люди почали переїжджати, аби через втрату майна, так і для того, аби знайти більш безпечне місце для себе, для своїх близьких. І, власне, найперше, чого вони потребували вже на новому місці, це є житло. І не дивно, власне, що саме тому сфера оренди житла вона максимально активізувалася, тобто саме через такий безпрецедентний попит, який виник на житло, ціни суттєво зросли. І ми також бачимо підвищення цін, яке досі є актуальним для особливо західних центральних регіонів України, які стали, власне, прихистком і основними такими опорними регіонами для внутрішньопереміщених осіб. І саме тому можна бачити навіть такі вже до анекдотичного якогось рівня зростання цін, як це, наприклад, на більше ніж 225%, як, наприклад, в Закарпатській області. Власне, так не повинно бути, оскільки забезпечення житлом – це є базовою потребою для людей, і сплачувати якісь такі космічні суми за оренду житла не у всіх є змога, особливо в теперішніх умовах. І, власне, ми отримали таку ситуацію, коли ринок він дестабілізував рівень цін в певних регіонах, і ми вирішили так в команді теж дослідити, який є міжнародний досвід саме державного регулювання цін на оренду житла, які є його можливі ефекти, ризики, і наскільки реалістично запровадити якусь таку систему в нас в Україні. От. І ну, тут варто, мабуть, почати з того, яку ситуацію з орендою ми маємо зараз, який є наш український контекст. І станом на зараз, якщо говорити саме про якісь дієві механізми контролю цін на оренду, то їх як таких немає ні в органів місцевого самоврядування, ні, власне, в центральної влади. На початку повномасштабної війни і з історією, власне, з зростанням таким суттєвим цін виникали там якісь ситуації, коли мери намагалися самостійно контролювати якби цю ситуацію, особливо там в Івано-Франківську, в Луцьку, в Хмельницькому, ми фіксували ледь не погрози там конфіскації якогось майна. От, але тут варто говорити про те, що юридично таких механізмів такої влади, повноважень в місцевої влади немає. Водночас більша частина українського ринку, про це теж варто згадувати, є тіньовою. Тобто, за даними Мінрегіону, це близько 70-90% за різними підрахунками. І тобто, в підсумку отримуємо такий український контекст, коли ринки є, очевидно, непрозорими. Спроможність до регулювань, вона має потенційно багато зловживань. І більша частина ринку, вона перебуває в приватній формі власності, але про фонди якогось тимчасового чи соціального житла, я вже сьогодні ми це згадували, їх як таких практично немає, є якась мізерна кількість. От, проте, власне, є варіанти, які вже і в світі працюють, це варіанти, як держава може
допомогти втрутитися в ситуацію. Перше, це може бути запровадження мораторію на підвищення цін на оренду і, наприклад, замороження їх на цін станом до 24 лютого. Це також може бути прив'язка цін на оренду до кількісних показників, можемо говорити про, наприклад, ріст інфляції, податків тощо. Можуть бути введені граничні ціни на оренду житла, тобто це з врахуванням якихось індивідуальних характеристик, тобто це там розташування, площа, стан будівлі і так далі. І також важливим є створення сектору публічного, соціального житла для здачі в оренду громадянам, які втратили власне житло. І якщо говорити про всі ці методи, вони не є якоюсь новинкою, тобто вони вже активно впроваджуються в різних країнах. І актуальні варіанти регулювання, вони є абсолютно різноманітними. Тобто вони можуть мати варіативність як від типу житла, дати здачі його в оренду, так і, наприклад, поширюватися на вже наявні або лише, наприклад, майбутні договори. Також можна говорити про те, що регулювання може стосуватись різних сегментів житла на ринку, тобто ми не говоримо про регулювання взагалі всього. От, і, наприклад, деякі країни не поширюють контроль над орендними цінами на так званий елітний сегмент. І, наприклад, в Нідерландах не регулює ціни на оренду житла місячна плата, за яке перевищує 740 євро. От. І оскільки впровадження контролю над орендою, воно характерне саме для таких кризових періодів в історії, то також можемо бачити, що нова ітерація цього регулювання оренди, вона якраз почалася з пандемією коронавірусу. І в умовах росту безробіття, в умовах призупинення будівництва, в умовах потреби загострення, точніше потреби людей ізолюватися в власних домівках і стало питання, наприклад, замороження орендних плат чи встановлення інших механізмів контролю над цінами. І такими ще показовими механізмами стало ухвалення, наприклад, заборон на виселення з орендованих приміщень, якраз, власне, з початком пандемії коронавірусу. І, власне, з цих уроків ми також можемо повчитися того, як ми можемо діяти зараз в умовах воєнного стану. Поміж інших механізмів, які існують за кордоном, є також пільги для орендарів, які втратили роботу, це, наприклад, в Австрії. Також є податкові канікули для орендодавців, знову ж таки, в Австрії. Це є замороження орендних плат в межах наявних контрактів, як в Канаді, в Люксембургу, відстрочка орендних платежів в Чехії і ще багато інших, які існують в інших країнах. І, власне, станом на 2021 рік регулювання цін на оренду житла, вона в різних формах, на національному, на регіональному рівні, а вона існувала понад в 20 країнах світу. Тобто ще раз підтверджується теза, що нічого нового, якогось невідомого не пропонується для України, для українського контексту. От. І, власне, якщо говорити про питання, як краще регулювати в Україні, то якщо ми дивимося на якийсь певний там економічний вплив і також уроки, які ми отримали там з інших країн, то найменш ефективним є їхнє замороження і більш прийнятним варіантом є прив'язка цін в контрактах до інфляційних показників. Або ж також можливе встановлення певних граничних меж орендних цін. І також, що важливо враховувати в українському контексті, це те, що будь-які обмеження, вони можуть бути ефективними тільки, якщо буде паралельно також впроваджуватися політики, які будуть сприяти саме формуванню прозорого ринку житла. Тобто тут знову згадуємо про 70-90% ринку, який знаходиться в тіні. Це може бути податок на вакантне житло, реформування податку на нерухомість. Це також може бути збільшення частки муніципального житла, що може посилити якраз конкуренцію з приватним і може сприяти також виходу з тіні. От. І також важливо говорити про те, що регулювання можливе, але тут більш доцільним, мабуть, буде певна диференціація політик за типами житла і за територію. Тобто ціна на оренду, вона зросла насамперед це в західних, в центральних областях, тому якби особлива увага має бути прикута саме до регулювання в цих регіонах.
Ціна також зросла здебільшого у великих середніх містах, в маленьких, в сільській місцевості попит на житло він є набагато меншим і загалом може не потребувати такого сильного втручання. І також це є елітний сегмент нерухомості, який також і має місце на ринку оренди, але тут також доволі є дискусійним питанням, чи варто втручатися якби саме в цей сегмент. От. І якщо так підсумувати, то політика регулювання цін на оренду, вона не є новою для розв'язання певних об'єктивних житлових проблем, от, зокрема, і таких, з якими стикнулися ми зараз. До регулювання повертаються в період кризових моментів, коли державі необхідно якось врегулювати провали ринку, так звані. От, і сьогодні в умовах безпрецедентної житлової кризи, в умовах, коли станом до 24 лютого ми також мали великий перелік проблемних питань, які не були ефективно вирішені, це може якраз оце державне регулювання може стати одним з варіантів, механізмів, як можна цю ситуацію вирішити. От, у мене все. Дякую дуже за чудову презентацію. Власне, я буду запрошувати до слова пана Всеволода Ніколаєва. Він є доктором економічних наук, професором Вроцлавської політехніки, а загалом людиною, яка вже дуже багато років займається цією темою. Власне, я хочу вас спитати, що ми ще не згадали з важливих питань, які варто взяти до уваги. Також моє враження, що ви застали дуже багато вже спроб почати реформувати житлову політику. Але, очевидно, за останні роки жодна з тих спроб ще досі не ставала успішною. Як вам здається, чого бракує? Чому, власне, не знаю, створюються якісь нові варіанти проєктів житлових кодексів, якісь законопроекти теж часто з'являються? Ми знову зараз говоримо про те, що потрібно реформувати житлову політику. Власне, де лежить ключ від того, щоб нарешті це сталося і це реформування було справжнім і ефективним? Можна? Так. Дякую. Власне, я і хотів сказати, де лежить ключ. Справа в тому, що найбільшою і найпершою помилкою була приватизація квартир на початку 90-х років. І вплив оцієї передчасної і неправильної приватизації на подальший хід і подальший розвиток законодавства щодо будинку, щодо землі, щодо керуючих компаній, щодо об'єднань співвласників. Тобто все, що було зроблено після початку 90-х років, робилося під впливом того, що ніби є така нерухомість, як квартира, і ця нерухомість зареєстрована, належить особі фізичній, так, ну я в основному кажу фізичній особі, і ніяк не може бути у цієї особи відібрана лише через суд і так далі. Я просто хочу сказати вам, що от те, що я послухав оці доповіді, от ці доповіді, от ідуть, це логічно, потім доходять до от такої важливої проблеми і зупиняються. Тому що якщо ви не дасте відповідь на питання, що робити нам з об'єктом нерухомості, от що має бути об'єктом нерухомості, як він може бути зареєстрований, як він може бути захищений як власність особи, то ми нічого ні з орендою ми не вирішимо, ні з ремонтами, ні з пошкодженнями війни. Так от, я ще раз хочу наголосити, що в світі, от, щоб ви знали, 45% світових активів – це житлова нерухомість. Значить, це майже половина світового багатства. І для кожної сім'ї, як правило, житлова нерухомість – це основне надбання за все життя. І так зроблено в економіці, що цей обмежений ресурс, захищений законодавством,
зроблений таким чином, щоб людина хотіла отримати цей ресурс, щоб людина не втратила цей ресурс. Що ж ми маємо насправді? Ми маємо, значить, що квартира – це є нерухомість. В той же час у будь-якому законодавстві будь-якої країни ви побачите, що нерухомістю є земля. Далі – земля з поліпшеннями, тобто на землі може бути будинок. Значить, тоді нерухомість – це земля з поліпшеннями, а в будинку може бути квартира, яка жодним чином нерухомістю бути не може. Тому що є принцип, що є єдиний об'єкт нерухомості, тобто земля з будинком. Квартира може бути частиною будинку, простором, який на певних правах займає той чи інший співвласник будинку з землею. У нас же, тому що ми забігли наперед, біжучи із радянських часів, коли поняття нерухомості взагалі не вживалося, тому що земля належала народу. Так? Значить, нема поняття нерухомість, щось там мені належить. Земля належить народу. І тоді, а що можна роздати? Можна роздати квартиру, давайте назвемо її нерухомістю. І потім поступово з цього пішло. А що ж тоді будинок? Згодом, через 10 років, сказали, що а будинок, він належить так само всім співвласникам квартир. А як він належить? Якась є частка? Ні, це спільна сумісна власність. Так як у дружини і чоловіка спільна сумісна до тих пір, поки вони не починають розводити. Розумієте? Тобто воно їхнє разом, але ніхто не прописав, а скільки там, яка частина кого. Потім земля. А земля не визначена і не відведена. І не поділена між тими людьми, які в спільній сумісній власності ніби, значить, умовно володіють цим будинком. Я можу дуже довго і багато про це говорити, хочу тільки зробити такий підвести підсумок. Що перше, що треба зробити, поставити навпаки цю піраміду нерухомості, поставити з голови на ноги. Визначити землю, визначити будинок, і визначити похідні від власності на землю і будинок, ці похідні визначити як право жити в квартирі. Тепер далі. До чого воно призвело? Що фактично, якщо у нас немає такого от правильного поняття нерухомості, то у нас немає об'єкту власності. Розумієте, квартира як вона не є нерухомістю, тобто вона не є об'єктом нерухомої власності, який може бути захищеним за тими правилами, як в цілому світі, який може бути збережений, відтворений. І разом з тим у нас нема суб'єкта власності. Тобто, а хто є власником нерухомості? Квартира не є нерухомістю, а у будинку немає власника. Тому що воно є в співвласності розмитим, не прив'язаним до землі, тобто все порушує. Значить, я вас прошу, от завжди, що би ви не пропонували, от подивіться, а чи лягає воно на правильну модель власності у житловому будинку? І ви в багатьох, ну, у всіх випадках прийдете до того, а що ні? Поки ми не поставимо на ноги, ми нічого зробити тут не можемо. Я потім вам покажу, чому. Тепер далі. Друга така засаднича проблема. Навіть якщо б там все було гаразд з власністю, з квартирою, з будинком. У нас внаслідок приватизації власниками виявилися люди, які, як правильно Настя сказала, не можуть платити навіть за комунальні послуги. Значить, очевидно, вони не можуть платити за капітальний ремонт будинку, до речі, якого нема, будинку нема, згадую вам, так? І ці люди, очевидно, не можуть інше, вони ніколи не зможуть придбати нове житло. Тобто будь-який будинок колись кінчається, його
життєвий цикл. Якщо ти не маєш, як платити за комуналку і за капремонт, то очевидно, коли будинок зноситься, да, ти не можеш заплатити за нове житло. Тому це друга проблема. І якби ця проблема стосувалася 1% людей, так, у яких от їм подарувала держава це житло, і ну, нема, значить, іди продай, переселись і так далі. Але коли воно стосується більше половини населення, то це стає вже інституційною проблемою. Тобто це, тобто проблемою, яку не кожен сам по собі вирішує, а проблемою, яку повинна вирішити держава. Яким чином тих власників, у яких не можна забрати, умовно кажучи, в лапках нерухомість у вигляді квартири, а воно не є нерухомістю, так? Яким же чином от зробити так, щоб ці люди платили за комуналку, щоб ці люди жили в цій квартирі, так, не продавали її, але змогли потягнути, так би мовити, всі ці витрати. У багатьох наших дослідженнях, я в цьому теру вже впевнений абсолютно, я вважаю, що на цій ситуації, ця ситуація майже унікальна в Україні, у цій ситуації власність повинна бути розподілена. Тобто, перше, поставлено на ноги власність на землю, будинок, а потім квартиру, а потім оця власність розподілена. Дивіться, що у нас відбувається. За от такими моїми, до речі, з Альоною Бабак, розрахунками, у нас вийшло, що з 15 по 20 роки субсидій було виплачено у 2 рази більше, ніж за ці роки було витрачено на нове житлове будівництво. Уявляєте собі масштаб? Значить, тобто держава власникам житла виплатила 2 рази більше, ніж взагалі приватним чином побудовано нового житла. Далі. При цьому заборгованість за комунальні послуги, не дивлячись на те, що субсидія, але заборгованість це у тих, хто не отримав субсидію, ця заборгованість дорівнювала 3-річному обсягу житлового будівництва 20-го року. Що це за власність? Що це за модель власності, по-перше, якої нема, яку не можна собі уявити у вигляді квартири, а по-друге, власність, яка витягує із бюджету, тобто від платників податків, одних людей, витягує на користь інших людей, витягує такі колосальні суми, співставимі з масштабами житлового будівництва в країні. А якщо ви візьмете розсрочені, відтерміновані капітальні ремонти, то по різних оцінках, от по оцінці Олега Попенко, там дуже високі, тобто з модернізацією, по мінімальних оцінках, то ви побачите, що це на приблизно на 15 років при масштабах нового житлового будівництва в грошах, так? То оці всі ремонти, це 15 років, щоб будівельники тільки ремонтували те, що вже просрочили. І вони будуть задоволені, тому що вони отримують ті самі гроші на контрактах будівельників. Розумієте? А ми говоримо про нове житло, про те, що там будівельники борються там за якісь нові контракти. Тобто деформована у нас є власність і деформована платоспроможність власності. Я порахував по різних, так би мовити, джерелах, вийшло так, що в середньому в Україні квадратний метр – це $200 квадратний метр житла. Так, не буду зараз говорити, яким чином це опубліковано все, значить, $200, то
От повертаючись до того, а що значить спільна власність? От я вважаю, що спільна власність була би такою, або повинна бути такою. Замість субсидії, давай ми запишемо, держава тобі дає 1000 гривень, а на 1000 гривень вартість твоєї квартири переходить до держави. Розумієте? Значить, таким чином формується соціальний житловий фонд. Або інвестор здав на капітальний ремонт будинку, так? Будь ласка, ти не можеш зберегти цей будинок. Інвестор заходить, дає на це. Будь ласка, частина вартості твоєї нерухомості, та, що збільшується в результаті ремонту, переходить до інвестора. Подарунків бути не може ані в комунальних послугах, ані в капітальних ремонтах, і скажу далі, ані в це, на мою думку, в пошкоджених війною будинках. Є вартість. І ця вартість в ринку повинна перерозподілятись. За винятком, якщо це будуть бюджетні якісь окремі програми. Але інвестиційні програми потребують поділитися новою вартістю активів, яка створена в результаті ремонту, поділитися з тим, хто фінансує збереження або ремонт цих активів. Окреме питання, а в якій організаційно-правовій формі це робиться? Очевидно, не в формі ОСББ. ОСББ – це не юридична особа. І, на жаль, з моєї точки зору абсурдно, ОСББ – не господарська організація. Що вони не господарюють ОСББ? Це повинна бути юридична особа, в якій є всі права власника на будинок. А люди, які живуть в будинку, є власниками або співвласниками юридичної особи. Тоді може зайти інвестор, вкласти гроші, і на ці гроші він стає, ну, як новий випуск акцій. І він так само стає співвласником будинку. ОСББ є закритою організацією. У вас є частки умовно, так? І не може хтось інший зайти, коли у вас завжди має бути серед власників квартир по метражу, ви всі співвласники будинку. Як можуть зайти гроші в таку схему? Гроші можуть зайти тоді, коли ви можете поділитися вартістю. Не метрами, ви ділитесь вартістю, правами власності на активи в будинку. Тепер далі я хотів сказати про руйнування під час бойових дій. Я в Насті відправив доповідь, яку два тижні тому на найбільшому конгресі в світі, це Європейська асоціація управління нерухомістю, вони проводять щорічні конференції. Це найбільша подія у будівництві і нерухомості в світі. Так от, там, значить, ми виступили з тим, що можуть бути такі випадки. Може бути будинок зруйнований частково. Тобто в одну-дві квартири попав снаряд і зруйнували ці квартири. Що зараз відбувається в такому випадку? От сьогодні була Шалаєв, це оцінщик самий у нас головний. Пише, що 12 числа буде форум, там по оцінці це. Я йому пишу, що є ж два різних види власності. Є спільна власність, це стіна, яка пошкоджена, а є власність в квартирі, так само пошкоджена. Значить, якщо в рамках ОСББ або в рамках нинішнього законодавства, то виходить так, що людині треба дати гроші на внутрішній ремонт, так, і людині треба дати гроші, щоб він скинувся в фонд капітального ремонту на загальний ремонт. Пошкоджено лише дві квартири, а 100 квартир не пошкоджено. Як в цьому випадку? А як люди в цьому випадку
зберуть збори і 100% проголосують про те, яким чином значить, відбудувати той, ту частину стіни. Вони капітальний ремонт, значить, збори всі і значить, одноголосне рішення, тому що це власність тих людей в тій квартирі. Розумієте? Значить, дуже складно це все зробити. І навіть якщо б ми зараз це зробили, порахували, дали людям, от тобі в одному конверті це на внутрішню, тут таку, ти там заплатиш цей фонд, то завтра ця людина знову стає неплатоспроможним споживачем комунальних послуг, не спроможним через 10 років на капремонт цього будинку. Тобто ми не ліквідуємо ту першочергову причину. Тепер дивіться, якщо будинок другий варіант, будинок зруйнований, абсолютно. Це є питання. А в принципі, ви, дорогі люди, у вас нема активів. Ви не були застраховані, жодних нема ніяких документів, жодних зобов'язань щодо вас. Є лише один момент. Якби ж оця земля була відведена до будинку, так? І якби ви мали частки в цій землі, то нова забудова на цій землі врахувала би, що у вас є певна власність у вигляді нерухомості як землі. Але цього нема. У більшості будинків земля не відведена. Значить, люди знову внаслідок дефекту цієї моделі загальної, люди позбавлені того, що в законі написано, що земля належить їм. Але вона належить тільки тоді, коли вона зареєстрована. А вона не може бути зареєстрована за фізичними особами, які живуть в будинку. Вони ніколи не зберуться, ніколи це не зможуть зробити. Значить, бачите, знову тут проблема. І третій варіант – це якщо зруйнований, так як у мене я з Ірпеня, так як у нас там цілі масиви будинків зруйновані. Очевидно, в такому випадку має бути програма державна з інвесторами. Так? І от, тому що просто держава не відновить за свої гроші, даючи їх чи то в руки тих власників, чи жодним чином. Буде інвестор. Значить, в цьому випадку, з моєї точки зору, має бути створений якийсь місцевий фонд, так, куди зайшли гроші інвестиційні. Так, там можуть бути гроші і в бюджеті. А далі, от власне, цей фонд стає власником портфелю житлової нерухомості. Тобто він буде мати частки в юридичних особах, якими є будинки. Тобто, дофінансуючи відновлення цих будинків, власником або співвласником буде цей фонд. Це буде юридична особа, яка буде управляти потім цим житлом в тій частці, в якій вона є власником. А ті бувші власники або співвласники, якщо у тебе була земля, ти маєш за землю частину. Якщо у тебе будинок цей був оцінений, що він підлягає відновленню або там капітальному ремонту, у тебе була там якась частинка вартості, вона за тобою залишається. Тобто буде у місті, не в масштабі будинку, в даному випадку в масштабі міста, буде створена така житлова компанія, housing company, по зразку, як воно є за кордоном, тільки воно там створювалося добровільно, а у нас воно створиться внаслідок вимушених дій воєнного характеру. Тобто так вийшло, що по-іншому зробити це не можна. Тому я розумію, що це, як кажуть, хотілка, так? Я би хотів, щоб було, я написав бувшому меру в Ірпінь, що давай створимо, значить, таку керуючу компанію, ви добре шукаєте гроші, але ви
не зможете їх ввести в будинок без таких суттєвих змін. Ну, він поки що мені не відповів. Я би хотів, щоб був пілотний проєкт по якомусь місту, от яким чином створюється муніципальна або, скажімо, місцева житлова компанія, яка буде мати кілька будинків житлового фонду за змішаною формою власності. Ще раз, може, не всі зрозуміли, що значить змішано. Ви не можете забрати у людей ту власність на квартири, яка є по закону. Це ми вже так. Ми повинні, щоб всі люди свою власність оцінюють і реєструють юридичну особу. Так, на певну власність, на певну суму. Інвестор входить і своїми грошима розчиняє цю структуру, так, цю юридичну особу. За ці гроші інвестори відбудовують будинок і володіють спільно. Частками, не квартирою, метрами квартири, частками. Право зайняти квартиру має той, хто в ній жив, але він буде платити частково оренду. От зараз він, до того він жив, він за оренду не платив. Тепер будинок відбудує, він буде мати старий власник частку, а новий інвестор також частку. Так от, як інвестор свою частку відбиватиме назад? За рахунок оренди від того, кому відремонтували квартиру або будинок. Тобто от такий механізм, якщо ви от так сприймаєте, тому що розумієте, це треба мені би було приїхати на тиждень, і ми би там десь закрилися з вами, тому що ви всі такі талановиті, всі грамотні, але треба просто систематизувати все це. І подивитися на багато речей, які оточують цю проблему, яку ми хочемо так от взяти і відразу рецепти видавати від літа. От я бачу таким чином. А потім, щоб іще, так би мовити, трошки зацікавити вас. Особливо це стосується от азійських різних конференцій, от азійського товариства нерухомості. Там от ці Гонконг, Сінгапур і так далі. Там скрізь будуть вам говорити, що власність на нерухомість через токени організовується. Тобто, уже навіть не частки у підприємстві, моя і твоя, а токени, тобто електронна власність, яка не реєструється у жодних нотаріусів, а в електронному вигляді за одну хвилину передаєш там якусь частину власності на квадратний метр в Нью-Йорку у тебе, частина у тебе в Сінгапурі. Тобто одна справа, чим ти володієш в нерухомості, і воно тобі приносить орендні доходи. Інша справа, де ти живеш в нерухомості. От чітко йде розділення. Володію тим, живу тут. І це тепер в світі зовсім різні речі. От, так от, якщо піти далі, то взагалі от всі ці трансфери нерухомості, всі ці питання часток, вони будуть не сьогодні, не завтра в електронному вигляді. От це також дуже цікава сфера для таких досліджень. І якби був пілотний проєкт, що там в славному місті Ірпіні зробили компанію, зробили частки в акціонерів, а потім ці частки ще завели в токени, розумієте, в електронний вигляд. Ну це був би Сінгапур. Дякуємо вам дуже за... Так. Я дуже шкодую, що ніхто із вас, таких красивих і розумних, не захотів в Іспанію. От я через 5 днів їду з групою. От, власне, по цих питаннях ми там, значить, будемо проводити навчання. Супер, так. Ну, може, ми покриємо. Дякую вам дуже. Власне, хочу ще запросити до слова
двох наших спікерок. В першу чергу це пані Наталія Коротченко. Вона представляє Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву. Хочу вас спитати, власне, яким чином ця ситуація, ця проблема, з якою ми зараз маємо справу, виглядає з перспективи фонду? Можливо, вже є якась робота над відповіддю на ці виклики, якісь пропозиції, які надає фонд? Як це виглядає з вашої точки зору? Доброго дня. Ми, власне, не домовлялися, що ми будемо доповідати сьогодні. Відповідно, я вам, на жаль, поки що не можу відкоментувати, да, ваші запитання. Ми не маємо поки що якої офіційної інформації, яку я вам зможу зараз надати. Я зрозумів, дякую. Тоді я спитаю пані Ірину Олейнікову, вона представляє Міністерство розвитку громади територій. Власне, пані Ірино, як, власне, зараз з точки зору міністерства виглядає бачення того, куди ми далі будемо рухатися? Добрий день, я рада всіх вітати. В першу чергу вам дякую, пане Іване, за чудовий такий спланований захід. Відверто скажу, була щиро здивована і, напевно, задоволена, оскільки я встигла ознайомитись з проєктом, з вашим напрацюванням 37 тез. І, відверто говорячи, майже з кожною з них я погодилася, не задаваючи собі якихось додаткових питань. Стосовно того, що в дійсності, яка на сьогодні політика міністерства і бачення, то тут все ж таки погоджуся з пані Наталією, що не маємо на сьогодні офіційно певних підтверджених цифр, можемо говорити лише про попередні напрацювання. Так і бачення, і попередні цифри, оскільки, розуміємо, військовий стан, кінцевих цифр наразі не маємо, оскільки ситуація динамічна і змінюється динамічно, то тут дуже складно аналізувати. Але все ж таки, на чому однозначно можу наголосити, це на тому, що в рамках роботи над проєктом, плану відновлення, це Нацрада по питанням житлової політики. До речі, ви так само були учасником цієї робочої групи, то ви бачили, тут я можу однозначно сказати, що політика міністерства полягає в тому, спрямована на вирішення все ж таки житлових питань, але в контексті строковому, так, це короткострокові, термінові, і довгострокова перспектива. Однозначно, можу зазначити, що в дійсності, в першу чергу, наразі будемо намагатися вирішити питання саме першочергові завдання, ті, що є в нас поточні, і найперші, і нагальніші, і найболючіші, напевно, це все ж таки питання тих, забезпечення житлом тих осіб, житло яких зруйноване, пошкоджено. Це саме ті внутрішньо переміщені особи, яким просто немає де повертатися і немає де жити. За попередніми цифрами це близько 850-1 мільйон осіб, але, повторюся, цифра постійно змінюється, бо ситуація динамічна в нас. На жаль, немає конкретики, немає тієї остаточної крапки, щоб можна було стверджувати і вірити самі собі. Я дуже сподіваюся, що ця цифра все ж таки зупиниться і не буде зростати, але, на жаль, маємо те, що маємо на сьогодні в зв'язку з військовим станом. То це на цьому етапі. В подальшому, в дійсності, у вже середньостроковій перспективі, то мова йде вже і про розширення фондів соціального житла і його розвиток, і в подальшому в довгостроковій перспективі. Реформування, звичайно, житлової політики буде, так, погоджуємося і з тим, що має бути розвиток саме соціальної оренди, і саме на сьогодні вже в короткостроковій перспективі розпочати роботу в цьому напрямку, таку часткову, так би мовити, бо мова йде про
напрацювання питань, що стосується соціальної оренди як частки компенсації. Так, бо розуміємо, що немає можливості швидко щось збудувати, окрім якщо говоримо про модульні містечка. Вони в дійсності є різної якості, десь, можливо, за вимогами ми зможемо облаштувати модульні містечка для таких осіб, як тимчасове житло, які будуть якісними, да, і з точки зору комфорту, і взагалі з точки зору їх відповідності нашим вимогам кліматичним, в першу чергу. Звичайно, погоджуємося з тим питанням, що вирішення відбудови житла має йти комплексно, бо є, зокрема, такі міста, де 50% житлового фонду зруйновано, і на додаток до того ще й системи життєзабезпечення, електроенергія, газ, вода, тепло і так далі, і так далі. Тому ось по напрямках це те, що можу відкоментувати, да, то те на сьогодні можу зазначити. В подальшому ми готові до співпраці, ви знаєте це, і готові обговорювати напрацювання. Але однозначно реформування сфери буде. Дякуємо вам за дослідження і довгострокова перспектива попереду. Дякую. Дякую вам дуже, власне, дякую вам дуже за участь, власне, за представлення. Власне, дуже шкода, що вашим колегам також не вдалося сьогодні долучитися. Ми сподіваємося, що ця робота ще буде тривати. Нам також дуже шкода, що, власне, з Держможжитла також колегам пані Наталії не вдалося долучитися, бо, власне, і з паном Сергієм Комнатним домовлялися про участь сьогодні і були дуже очікували, власне, його виступу. Я бачу, що ми вже майже 2 години говоримо про проблеми житла і житлової політики. Власне, мені здається, що попри те, що власне це зайняло в нас багато часу для того, щоб хоча б трошки окреслити власне виклики, які перед нами сьогодні стоять, та і все рівно ми ще, здається, не зробили це повністю. Ще залишається багато питань, та які варто було б згадувати, які варто було б обговорювати. Через це, власне, нас зараз не так багато залишається часу на дискусію, але я, власне, теж хочу трошки підсумувати від себе і сказати, що мені здається, що ця розмова сьогодні дозволила нам, власне, продемонструвати та це різноманіття проблем, з якими ми маємо справу, продемонструвати цією подією, які різні та види гравців існують та в сфері житлової політики. Це і громадські організації, експертне середовище, і наукова спільнота, органи місцевого самоврядування, це міністерство, звісно, це державні установи, які займаються житловою політикою. Ми побачили позиції, приклади та позиції різних органів влади. Мені здається, що це гарно показує, та в якому стані ми перебуваємо зараз, як різні ці актори, різні гравці працюють з житловою політикою. Та як це виглядає сьогодні? Це така ілюстративна, гарна ілюстративна подія стосовно сучасного стану, з яким ми маємо справу, стосовно викликів, які перед нами стоять. Для того, щоб навіть ще трошки додати та якогось такого невеликого моменту, я буквально поки ми говорили, Міністерство розвитку громад і територій опублікувало новину про те, що уряд сьогодні затвердив суму 137,5 мільйонів гривень як компенсацію за комунальні послуги власникам житла, які прихистили в себе внутрішньопереміщених осіб. Це відома програма «Прихисток». Вона, власне, запрацювала в березні. За цією програмою держава, власне, пропонує компенсацію українцям, які прихистили в себе внутрішньопереміщених осіб. На превеликий жаль, власне, ця новина, вона з одного боку радісна, та, бо ми бачимо державну підтримку тих, хто проявив солідарність і прихистив в себе людей, які потребують житла. З іншого боку, це новина про те, що сьогодні, 7 липня, держава нарешті знайшла гроші на те, щоб виділити власне кошти на компенсацію за травень. При цьому з цієї суми у 137,5 мільйонів гривень 101 мільйон це донорські кошти, і лише 36,5 мільйонів гривень – це кошти державного бюджету.
Мені здається, що ця цифра, вона також нас трошки повертає до реальності якоюсь мірою, показує, власне, якусь практичну фінансову площину того, про що ми говоримо, про ті можливості, які ми зараз маємо як країна. Та? Звісно, ми говоримо і про компенсації від, власне, від Російської Федерації, яка почала цю агресію. Очевидно, що за руйнування, за злочини має бути плата, має бути компенсація в якийсь момент. Ми, звісно, розуміємо, що може бути допомога наших міжнародних партнерів, на яку ми розраховуємо, але співставляючи, власне, масштаби проблем, які ми маємо, можливості, які ми маємо, та це дуже гостро ставить питання про те, яким чином нам спланувати державну політику і пріоритизувати, вибрати з-поміж різних варіантів реагування ті, які в межах цих обмежених наявних у нас наразі ресурсів можуть якнайбільш ефективно забезпечити якомога більшу кількість людей житлом, бо, здається, це вже щось, що ми разом всі поділяємо, що люди мають мати де жити, люди не мають ночувати у спортзалах впродовж півроку. Власне, є різні варіанти, частину з них ми обговорювали сьогодні, так, це і розвиток соціального житла, це оренда, регулювання цін на оренду, власне, компенсація частини вартості оренди, це те, про що пані Ірина згадувала, коли держава дає якісь ваучери, наприклад, людям, які орендують житло, для того, щоб вони компенсували для себе частину оренди. Звісно, мабуть, варто поєднувати це з якимось регулюванням цін, щоб не сталося так, що на цю суму вартість оренди просто зросла. Є розвиток соціального житла. Ми сьогодні майже не говорили, але існують різні програми, чи можуть існувати різні програми іпотеки, допомоги в купівлі житла. Але з іншого боку, ми також чули, що, можливо, не всі чи більша частина тих людей, які зараз не мають житла, вони не зможуть собі дозволити такі програми, тому що вони перебувають в скрутному становищі, в них є якісь інші вразливості, які не дозволяють їм самостійно забезпечити себе житлом. Власне, це все робить ситуацію, в якій ми перебуваємо, доволі складною і збільшує важливість вирішення, власне, ефективного вирішення проблеми. Я хочу, власне, запропонувати Анастасії, яка робила першу презентацію, можливо, коротко підсумувати. Якщо, власне, взяти до уваги все, про що ми чули сьогодні, все, що ми обговорювали, можливо, кілька ключових висновків чи один ключовий висновок, який ми можемо з цього зробити, власне, перш ніж ми будемо рухатись далі. Дякую, Іване. Дякую, насправді, всім спікеркам і спікерам, які сьогодні виступали. Мені здається, що такі події, яких зараз в Україні також відбувається багато, вони дуже важливі. Вони дозволяють нам побачити те, що іноді уникає уникає нашої уваги. Те, що житло – це, перш за все, політичне питання. У ньому є дуже багато інтересів, є дуже багато акторів, які якось впливають на житлову політику. І, власне, ця житлова політика, вона будується на якомусь такому пошуку компромісів і на розставленні пріоритетів. Попередня житлова політика в Україні була неефективна саме через те, що ці пріоритети були хибними. Вони часто, ці житлова політика часто підтримувала забудовників, часто підтримувала, власне, розширювала цю приватну власність на житло, водночас ігноруючи якісь альтернативні способи забезпечення житлом. І це все призвело до того, що ми не змогли достатньо добре впоратися з тією житловою кризою, яка настала зараз. Звісно, я також думаю, що, мабуть, жодна житлова система в жодній країні світу не змогла би впоратися з настільки великим масштабом руйнувань, з настільки величезними катастрофічними наслідками, які принесла війна в Україну. Але, насправді, маючи якусь таку ефективну систему житла, житлової політики, яка також має і соціальне житло, яка має захищену оренду, ми змогли б ці наслідки цієї житлової кризи, наслідки житлової кризи на населення якось пом'якшити. Мені здається, що ми сьогодні поговорили про декілька дуже важливих моментів. Перш за все, це те, що в українському законодавстві є прогалини, є недосконалості, які не дозволяють нам ефективно управляти житлом. Про це багато говорив сьогодні Всеволод Ніколаєв, про те, що у нас дуже дивна і часто незрозуміла ця система
власності, коли будинок ніби залишається в повітрі, він ніде не зареєстрований, ніде не прописаний, і не дуже зрозуміло, як ми можемо ним управляти. Ну і звідси також витікає дуже багато проблем. Ще однією проблемою в Україні це є те, про що ми неодноразово сьогодні згадували, це якраз це непропорційна підтримка приватної власності на житло в країні, в якій багато людей не можуть цю приватну власність на житло фінансувати і утримувати. Житло, отримання житла, воно, скажімо, не закінчується на моменті його купівлі, воно має продовжуватися далі, тому що будівлі потрібно ремонтувати, їх потрібно підтримувати в належному стані. І часто, комунікуючи якісь програми, які будуть допомагати людям купувати житло, ми забуваємо комунікувати, що це житло також потрібно фінансувати далі в майбутньому. І саме тому ми в Україні стикнулися з тією проблемою, що багато житла знаходилося і до початку війни в поганому стані, воно було застаріле, і ми до кінця достеменно не знали, як нам краще його поремонтувати. І це щось, на що ми маємо звернути увагу в майбутньому. Ще декілька моментів, які би я хотіла заново наголосити. Мене дуже радує те, що сьогодні ми погоджуємося всі, що Україні потрібно неприбуткове соціальне житло. Декілька днів тому на конференції в Лугано також наш міністр розвитку громад та територій сказав про те, що нам потрібен фонд соціального житла в Україні. І мені здається, що це дуже хороший крок, що ми це щонайменше визнаємо. Ну, і зараз потрібно рухатися в напрямку того, щоб якраз це житло розвивати, щоб зрозуміти, яким саме воно буде, як саме ми будемо законодавчо це все прописувати, як ми будемо ним управляти. Тому що зараз система управління соціальним житлом, вона переважно покладена на органи місцевого самоврядування. І органи місцевого самоврядування, вони якраз є цими дуже важливими акторами в житловій політиці, але часто мовно інвестиції в якесь неприбуткове житло, це дуже дорого. І самостійно органи місцевого самоврядування не можуть цього зробити. Тому нам потрібна також підтримка від центрального уряду для них. І сьогодні мені здається, що дуже важливо те, що були якраз представники з міста Вінниця, тому що ми побачили, як на рівні органів місцевого самоврядування ми можемо рухатися в сторону того, щоб мати обґрунтовану житлову політику навіть на рівні одного міста. І побачили також, наскільки багато даних та інформації потрібно, щоб цю обґрунтовану житлову політику формувати. Потрібно знати, скільки людей зараз живуть в українських містах, хто переїхав, чи планують вони їхати назад, які у людей є можливості, скільки у них є ресурсів, наскільки вони задоволені своїми теперішніми житловими умовами, як про яке житло вони мріють в майбутньому, і це все нам ще ми ще маємо з'ясувати це все для того, щоб розбудувати цю житлову політику. Здається, це, мабуть, все, що я хотіла сказати. Ні, мабуть, ще не все. Мабуть, я ще скажу про оренду, бо це теж одна з тем, яка нам в Церкві дуже болить. І мені дуже радісно теж бачити, що інші громадські організації долучаються до цього обговорення про питання оренди житла. І здається, що оренда майбутнього в Україні має бути захищена і врегульована. Люди повинні почувати себе вдома в орендованому житлі, не боятися необґрунтованих підвищень цін, не боятися незаконних виселень, не стикатися з дискримінацією і упередженнями під час оренди житла. З іншого боку, власники нерухомості також мають бути впевнені в тому, що їхні права захищені, їхню нерухомість ніхто не зіпсує, і вони можуть вирішити ці конфлікти якимось правовим чином. Ну і наостанок скажу, що важливим питанням зараз для України і для всіх є те, як ми будемо фінансувати майбутню житлову політику. І на такому загальному рівні нам потрібна допомога, звісно, від міжнародних організацій. Швидше за все, нам потрібні саме гранти, а не кредити, які не будуть покладати на нас додаткових зобов'язань на дуже-дуже багато років. На місцевому, на локальному рівні нам також будуть потрібні кошти для того, щоб управляти якимось соціальним прибутковим житлом, яке ми будемо створювати. І для цього нам потрібно реформування податку на нерухомість, яке зможе стати одним із джерел того, як наповнювати місцеві бюджети. І мене також радує те, що ми сьогодні про це неодноразово згадували. Врешті, я сподіваюся, як я вже говорила, що в центрі житлової політики будуть стояти люди, і ми будемо вимірювати цю ефективність якраз кількістю людей, які мають комфортне житло. Дякую всім. І так, дякую всім, що дослухали вас на цю подію і добули з нами до її завершення. А, дякую всім, вже немає чого додати. Гарного вечора. Нехай нам все вдасться на цьому шляху. Дякуємо за всі бай.